Юлію Тимошенко та Юрія Луценка необхідно визнати політв'язнями. Відповідне звернення буде направлене до парламентської асамблеї Ради Європи, вирішили громадські активісти на мітингу біля Качанівської колонії. Разом з громадськими активістами звернення до Пер'є підписали народні депутати Наталія Королевська та Євгеній Суслов. Ми підписали сьогодні продовження к маніфесту від 22 января, підписаного в День солідарності з усіма громадськими організаціями. План действий. Мы собираем подписи в ПАРЕ, и Евгений Суслов в апреле месяце на сессии ПАРЕ их передаст. Мы также выдвигаем ультиматум к власти с требованием выполнить решение сессии ПАРЕ, где четко обозначено освободить Тимошенко, освободить Луценко, прекратить все политические преследования в стране. Збір підписів під зверненням до ПАРЄ продовжиться в усіх регіонах України до квітня цього року.